Галичани, дорогі земляки! Сердечно вітаю вас із величним і світлим святом Воскресіння Христового. Воно є символом торжества, справедливості, перемоги життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою, віри над безнадією. Впевнений, що це свято згуртує всіх нас у спільній справі побудови кращої долі, в єднанні та порозумінні заради майбутнього України. Маємо пам'ятати, що наше майбутнє в економічному і духовному піднесенні, в консолідації суспільства, його умінні жити, сповідуючи найбільші людські цінності, взаєморозуміння, терпимість, любов та повагу до ближнього. Ми відзначаємо це величне свято у непростий для нашого народу час. Україна зазнала непоправних втрат. Загинули найкращі сини і дочки нашого народу на сході країни. Вічна пам'ять тим, хто загинув за незалежність та цілісність української держави. Низький уклін і повага тим, хто зараз захищає наш мир і спокій. Щира подяка вам, матері та батьки, за те, що виростили таких мужніх і прекрасних синів та дочок. А ми, обласна влада, завжди готові допомогти і підтримати вас у житті. Бо ми – одна громада, і ми завжди будемо разом, і у радості, і у горі. Божої благодаті всім, щастя, миру і радості. Бажаю, щоб у нашій країні та ваших домівках запанували мир і злагода, здоров'я, щастя, добробуту на довгі-довгі роки вам, вашим рідним і близьким. Христос Воскрес!